По проспекту Шевченко колонной прошлись военнослужащие 28-й отдельной механизированной бригады. Вместе с одесситами они почтили память сослуживцев, павших в зоне АТО. Подробности смотрите в сюжете моего коллеги Назара Бурхана. Фотографии погибших сослуживцев в руках и опустошенный взгляд. Прошло чуть больше недели, как бойцы 28-й мехбригады вернулись с передовой в зоне АТО. Сегодня вспоминают тех, кто бок о бок сражался вместе с ними. Важко розуміти те, що товариші пішли і якби більше з нами не будуть. Сьогодні ми, скажімо так, поминаємо наших загиблих товаришів, які віддали життя за нашу державу, виконуючи обов'язки. Чтобы напомнить о тех, кто отдал свою жизнь ради Украины, военные вместе с одесситами прошли маршем памяти с проспекта Гагарина до площади 10 апреля. Об одесской 28-й мехбригаде знает во всей зоне АТО. Эти ребята – наша гордость, это лучшее, что есть в нашей стране. Нельзя им не поклониться. Вы же видели, сколько пронесли портретов погибших. Но они стоят там за нас. Ну как можно не прийти? Почтили память воинов и представители обладминистрации. Боевые. Героїчне з'єднання, яке захищає незалежність нашої країни. Але вона може пишатися такими вчинками, як оборона Мар'їнки в 2015 році, захист Станиці Луганської на Великому фронті. І зараз вони повернулися також з дуже складного району. Ми повинні, влада, суспільство, бачити, вітати наших воїнів, спілкуватися з ними, збиратися в місцях меморіалів майбутніх, для того, щоб пам'ятати про них, віддавати їм честь, пам'ятати про їхні сім'ї. Це наш обов'язок. З кожним роком кількість потерь бойового составу 28-ї ОМБР уменьшаються. За четверту ротацію в зоні АТО погибли троє воїнів. Назар Бурхан, Євгеній Ячменцев, 7 канал.